ціла низка законопроєктів, не ухвалення яких гальмує децентралізаційну реформу. Більшість із цих законопроєктів вже пройшли розгляд комітеті або ось-ось перебувають перед цим розглядом. Із тих, що стосуються вдосконалення механізму формування спроможних громад, це 4772, 4773, на їх ухваленні також наполягає і експертне середовище. Ті, що стосуються посилення фінансової матеріальної бази місцевого самоврядування, 4390, 4386 і 4209. Ті, що стосуються удосконалення функціонування інституту старост, які передбачені реформою, 3535, 4742, 4091. І два законопроекти перебувають вже у режимі другого читання і стосуються децентралізації. Вони також стосуються посилення фінансової матеріальної бази місцевого самоврядування. Це 4355 і 3390. Ми також продублюємо офіційним письмовим зверненням від уряду по цих законопроектах, бо по деяких із них було ухвалено рішення безпосередньо сьогодні зранку щодо прохання до вас про підтримку. Повторюю, уряд сподівається на плідну співпрацю з парламентом цього пленарного тижня.